Вже хорошою спортивною традицією весняної пори є проведення футбольних змагань Кубка пам'яті легендарного тренера та спортсмена з великої літери Михайла Довжанина. Так і тепер під егідою цих змагань у місті Натисою зібрались юні футболісти Закарпаття. Син відомого тренера та головний організатор змагань пан Михайло переконаний, що саме розвиток молодіжного футболу є запорукою здорового покоління. Турнір живе, процвітає, слава Богу. Дякую своїм дуже велике спасибі спонсорам. Зараз база вся в наших руках, у місті. Дуже класно все зроблено, все на вищому рівні. Багато друзів відгукнулися на мою просьбу, так що я думаю, що турнір удався. Поле, погода, бачите самі, що то. І дякую за все. Цього разу у змаганнях взяли участь молоді футболісти з Ужгорода, Хуста, Тячева та Виноградова. Кращими у жвавій боротьбі виявилися ужгородці. У цьому турнірі приймали участь 4 команди. Турнір проходить на хорошому рівні. Дякую організаторам, що запросили нас. У нас йде ще підготовчий період, чи маємо місяць часу до початку чемпіонату України. Хороші команди, закарпатські. Цей турнір є хорошою можливістю підготувати команди до змагань на обласному та загальноукраїнському рівнях. І, звичайно, будь-яка гра є можливістю розкрити потенціал гравців. Любий турнір, який проводиться ранньою весною, це підготовка команд до чемпіонату області, чи то району, чи ДЮФЛ України, чи ДЮФЛ області. Це підготовчий курс і, чесно кажучи, завдячуючи синам Довжанин, вони пам'ятають свого батька і проводять ці турніри. Звичайно, в прошлому році у нас були команди Львова, в прошлому році команди були з Франківщини. В цьому році вирішили, що провести в нас на Закарпатті, але дійсно сьогодні, дивлячись на те, що хорошу змістовний футбол показала команда Ужгорода, Виноградова, Хуста, всі команди сильні, всі хороші. Ну, хтось повинен бути і кращим, хтось і слабше зіграв, але я думаю, що це дуже-дуже велика впевненість у тому, що команди заграють краще, тому що весною, коли готуються до іде підготовча зимою, весна провіряє футболістів. І я думаю, що це дуже великий рівень, скажеться, у футболі, коли діти грають ці ранні турніри. Як зауважив Михайло Довжанин, спорт – це ще один шлях успіху для молоді. І дуже позитивно, що завдяки ентузіазму як тренерів, так і власне талановитої молоді зберігаються унікальні традиції Хуської футбольної школи.